Ну, красно проговорил. Паша привет. А слухи про Бойко и про Ахметова, губернатор один, другой, это все насынытница или Кремль настаивает? Слушай, нет, Кремль, я думаю, что Кремль против. Я думаю. Те, що відкрився пам'ятник, мені здається, що це дуже правильно. І, ну, по-перше, він вийшов дуже витонченим. Якраз про нього. Він світлий, він без пафосу. А що стосується Павла, ну, це була дуже велика людина. От великодушний, він був вічно усміхнений, він був активний, він ніколи не був байдужим. Він завжди був запальним, він міг сваритися, потім миритися, потім плакати, сміятись. І в нього вистачало на все і сил, і сміливості вибачатись, і сміливості визнавати, і сміливості говорити правду. І для багатьох з нас це, звісно, був приклад. Як людина, яка пройшла дуже довгий шлях не тільки в Україні, ми, звісно, рівнялись на нього десь. І сьогоднішній день, він чорний день для нас. Справа Шеремета – це відповідальність міністра Авакова. Знайти вбивць і посадити в тюрму. Ця людина була з великим серцем, дуже сильна фігура. Це була людина з великої літери. У меня были такие прекрасные перспективы в Украине. Все пи***ц. Связался с вами, революционерами. Вот. Вы же до нас сняли, вы же до нас шутили.